дорогі присутні, в вашому імені привітати усіх наших дорогих гостей, братів і сестер з нашої рідної батьківщини України, які є присутні тут на залі і разом з нами відбувають ось цей святочний воячкий з'їзд. Вітаємо вас! Я дозволю собі імені головної управи та нашого ділового комітету подякувати в першу чергу нашому невтомному дорогому голові майорові докторові постанови за виголошення святочного слова та підготовчі цього нашого з'їзду, а також і дякую всім членам головної управи, які спричинилися до його зорганізування, переведення. Хочемо вірити, що він відбудеться і в другій частині успішно, так як в першій. А заразом хотів я при тій нагоді сказати таке. Це наша перша, як ви знаєте, спроба відбути такий з'їзд у цій нашій власній українській залі. З уваги на це, що ми рік-річно лишаємо велику суму наших українських грошей в не наших руках, і якщо навіть під деяким оглядом буде трошки тіснувато сьогодні, то все-таки думайте про це, що ми в своєму приміщенні і гріш, який ви лишите, лишиться в українських руках. Я хотітиму просити вас, дорогі присутні, що так скоро, як ми закінчимо ось цю першу частину нашим національним славним, опустити в повні всіх прохаїв, поголовно всіх опустити залю для того, щоб наші упорядчики могли її приготовити для другої частини, а також так скоро, як буде заля приготовлена, можна буде відкрити і тут на горі бари, які би могли бути до вашої послуги. А тепер, дорогі присутні, наша щира подяка нашому Кобзарському братствові за такі гарні, веселі і дуже на часі повстанські пісні під керівництвом пана Юрія Бабчука. Щиро дякуємо вам. Наша невимовно щира подяка нашому репрезентативному ансамблю «Орлик», їхнім хірографам і мистецьким керівникам пані Марії Бабич і Дмитрові Парадюкові за виведення таких на високому мистецькому рівні танців для нашого сьогоднішнього з'їзду. Щоб я часами не забув, моя щира подяка і для наших музикантів. Я думаю, що їм належиться, що вони так гарно приграють ці мелодії. Бо, здається, навіть я, який не танцюю, міг би піти був танцювати під їхні звуки. А також, дорогі присутні, я хотів подякувати усім тим нашим церковним, громадським, культурним, комендантським організаціям і чинникам, які надіслали писемні привіти на наш сьогоднішній з'їзд. Щира їм подяка. А також наша подяка і нашому довголітному, невтомному, духовному керівникові і опікунові нашого вояцтва Кривошанинові, отцеві Кривошанинові Ярені Гаврилюку. А також за виголошення його сьогоднішнього привіту. За присутність і привіт нашому дорогому маєстрові, побратимові Сотникові Ярославові Бабонякові і його шановні дружині. На кінець, дозвольте мені подякувати і всім вам, дорогі присутні побратими, гості, пані і панове, за вашу присутність на нашому вояцькому з'їзді. Одна із пісень, яку співали наші дружі з Кобзарського братства, ми ще живемо, хочемо вірити, що ми будемо жити і славити ось цю нашу вільну українську державу. А на кінець дозвольте подякувати нашому голові,
управи і всьому громадянству міста Манчестеру, що дозволили вживати їхні приміщення для сьогоднішнього нашого воячкового з'їзду. Хочемо вірити, що ми будемо могли користатись їхніх приміщень і на будуче. Щира вам подяка. І на кінець прошу встати, чи спільно відспіваємо національний гімн. Amen.
Нашого Мойсея Йосипа, то нам треба було шукати тисячі, а тисячі слів, щоб хоча й крихітку казати чи висказати його великі діла. Як національного відповідника, як християнського борця за віру християнську. Віру не тільки греко-католичну, але і віру всіх християн на Україні. Не можна і поминути його інтелектуальні високих здібності, як великого науковця, як напротив чолова нашого. І його невеличке життя патріарх Йосип нам залишив велику спадщину, яку ми навіть не можемо в цілості і зрозуміти, і учинити. А дехто навіть і старався його великі діла поборювати або не очікувати. Але нам треба всім глибоко призадуматись і прислухатись до його великих своїх заповітів на протязі ще нашого короткого життя. Доложити всіх зусиль, щоб його заповіт був всечільно. Дійсний нам Бог післав патріарха Йосипа. І йому треба щиро подякувати, а ми повинні все і всюди його любити, шанувати і не забувати ніколи його великих діл. Thank you.
12 лютого цього року сповнилося 100 літ з дня народин великого українця наших недавніх часів, ісповідника віри, патріарха і кардинала Йосипа Сліпого. Ми називали нашого патріарха нашим батьком, Мойсеєм, вибранцем провидіння, світильником церкви нашого народу і інше. Але, мабуть, не всі ми були, і, на жаль, ще не є, повністю свідомі, кого ми мали в особі блаженнішого отця Йосипа, якого масштабу людину зберегло нам Боже провидіння і вивезло з дому неволі, якою винятковою ласкою обдарило нас, благословляючи його таким довгим патріаршим віком. Дивлячись на життя і життєву дію блаженнішого патріарха Йосипа з перспективи часу, запримітимо, що їх можна поділити на декілька чітко відмежуваних етапів. Перший етап – це час підготови для праці для української церкви і українського народу. Дальші етапи – це праця для них на пості професора і ректора Духовної академії, доба мучництва за свою церкву і навіть, звільнення з дому неволі та праця над обновою помісної української католицької церкви і завершення її власним Києво-Галицьким патріархатом. Немає найменшого сумніву, що Господь покликав молодого Йосипа Сліпого на службу нашій церкві і народові. Підготовляючись до того почесного звання, він інтенсивно працював над здобуттям для найбільше знання зділянок релігійних, літературних та історичних, зокрема з обшиву історії України і її церкви. Здобувши високу академічну філософську і богословську освіту у Львові та університетах Інсбруку і Риму, отець Йосип Сліпий вертається до Львова у 21-му році, де митрополит Андрей Шептицький призначив його професором богословів, а згодом і ректором духовної семінарії, яку молодий отець ректор перетворює в богословську академію. Чому? Бо як замовк з наказу Москви Київ з його Могилянською академією, то хай науково заговорить Львів. Як ректор Духовної академії поставив собі отець доктор Сліпий найшляхотнішу мету – дати українській церкві і народові високоосвічених священників, науковців і істориків, які могли б об'єктивними історичними фактами обґрунтувати нашу правду і наше право на власне самостійне життя, так духовно-культурне, як і державно-політичне. Так, своєю наукою, науковою працею, блаженніший патріарх Йосип розбудував і продовжував славні історичні традиції української науки, підносячи українську науку все вище та зберігаючи і вкликаючи в ній духа християнської України і найвищі ідеали українського народу. Яке велике значення для блаженнішого отця Йосипа мали українська наука і українські наукові інституції, хай послужить факт, що після свого звільнення 10 лютого 1963 року, ще того самого року, 8 грудня, підписав грамоту заснування Українського католицького університету в Римі як переємник завдань ліквідованої большевиками Богословської академії у Львові. Перший етап свого життя, повний творчої праці для церкви і народу, закінчив отець ректор Дмитрий Йосип Сліпий привищенням до архієрейської гідності. Трагічні обставини, в яких це вивищення сталося, і точні подробиці добре відомі. Почув подію, говорив сам владика Йосип так. Я не міг ставити опору моїм свяченням, бо в час хвалення церкви Христової епископські свячення не є творчістю. Ні, це в першу чергу тягар. За єпископський жезл митрополит Андрій дав мені ту саму дерев'яну паличу, яку він був дав єпископові Бочанові в Києві. Я одержав той самий єпископський перстень і той самий гієратикон. А всі ці речі врятувалися дуже дивним способом в нашій духовній академії у Львові. Чому я добачив особливий палич Божий? Владика Йосип не помилився. Тільки 5 місяців довелося йому, після смерті митрополита Андрія 1 листопада 44-го року, стояти на чолі загроженої і призначеної на муки і ліквідації Галицької митрополії. Господь Бог призначив йому нести важкий хрест терпінь на лопоту Української церкви і Українського народу. Вночі з 10 на 11 квітня 45-го року
агенти НКВД вдерлися до митрополичої палати і арештували митрополита Йосифа, а з ним весь український католицький єпископат. Перед митрополитом розтягнувся новий шлях. Шлях, що серед неймовірних знущань, наруг і мук, моральних і фізичних, ішов через тюрми і в'язниці у Львові, Києві, Кірові, через концентраційні табори смерті в Сибірі, Маріївську, Маклакові, Тем'янковському районі і в жахливій Мордовії. Московські атеїсти не зломили отця Йосифа впродовж 18-річних тортур і нелюдських знущань. Коли йому пропонували волю і патріаршу Митру за чину переходу на московське православ'я, за чину зради усього того, чому він досі усе своє життя служив, його відповідь була коротка і рішуча. З Москви ми віру Христову не прийняли і ніколи не приймемо. Оставши вірним Богові, сповідником Христа та мучником за українську церкву і навіть, хоч йому ламали ребра і гальчина рука. Нинішню зматеріалізовану, духовну і морально нікчемну добу, забріхану і зрадливу добу, над якою ще донедавна повваніла зловіща тінь безбожничкої крові Москви, найдостойніший син українського народу, могутній світильник Божий, показав світові, що терновий венець мучництва за Божу правду і найбільші святощі рідного народу є величавіші, чим найбільші почесті з ласки ворога Бога, його правди і ворога нашого народу і всього людства. Тієї великої правди не закрили ніякі брехні, наклепи і плюгавства московської агентури і декого із наших братів незрячих. Їм ми пригадуємо, що цю стійкість нашого ісповідника віри очинив великий папа Пій XII ось такими словами. Його ім'я залишиться назавжди благословенне в Христовій церкві, а його кайдани неволі промовить голосніше, ніж живе слово. Мимо всяких знущань митрополит Йосиф знаходив спосіб і нагоду виконувати свій уряд пастиря, бо за те його судили і карали аж 4 рази. Він часто писав свої послання та знаходив дорогу посилати їх своїм мучним вірним в рідну Україну і всюди на Сибірі. Зразок одного такого послання, яке люди переписували і передавали далі, дістався за кордон. Із нього можна бачити, як сильно і безстрашно митрополит Йосиф виконував свій уряд. Воно писане під Різдво Христове 47-го року. В ньому він писав. Ми, митрополит і всі єпископи, пастирі ваші, ув'язнені, мучені і вивезені на Сибір за святу віру Христову нашу, за церкви наші і за народного страдання наш, шлемо до вас із сибірських снігів і тюремних мурів благословення Боже на недалеке Різдво Христове. Бог є з вами тут, далеко на Сибірі і в тюремних казематах. Бог є і буде всюди з вами, дорогі браті і сестри. Бог є у ваших хатах, містах і селах. Бог є з вами на важкій колгоспній панщині. Бог є з вами у ваших землянках і підпільних сховищах. Бог є з вами в тюрмах і засланнях. Бог є з вами в час ваших мук, тортур і розстрілів. Бог є із нашими співчами-повстанчами. Бог є і буде все і всюди з чилим нашим новостраданням народом, в час його найбільших страждань і мук. Він благословить вашу боротьбу проти Антихриста та винагородить щедро за всі муки і кривди. Віруйте йому одному. Тримайтеся своєї віри батьківської, своєї рідної землі батьківської, своїх церков і своїх хат. Не бійтеся гонення, труду, жертв і мук, бо все це для народу нашого і для Христа і Бога Отця нашого. Прийде недалекий день, і царство червоного сатани Антихриста розвалиться і пропаде. Щезне слід по ньому. Церква і віра Христова житимуть вічно. З ними житиме вічно слава і пам'ять святих мучників народу нашого, які нині боляче і терплять для неї. Як родився Христос, так зродиться нове вільне життя на землі. Як воскрес Христос, так і воскресне з гробу неволі наша мати Україна, і відродиться наша свята церква. Благословенні хай будуть усі, які послухають голосу цього, не покинуть своїх рідних хат і свого народу, і допоможуть у боротьбі проти Антихриста, а прокляті будуть повіки вічні всі люди-зрадники. І прийде час, стане правда на замученій землі, згине царство сатани і буде воля Божа. Хай так станеться. Амінь.
Дано року Божого 47-го у день Святого Димитрія Великомученика. Таким вогненним словом хвітив свою пасту митрополит Йосип, хрестовий пастир у кайданах серед сибірських снігів. 11 жовтня 62-го року розпочав свої наради Вселенський Другий Ватиканський Собор, в якому взяло участь біля 3000 єпископів з цілого світа. Не було тільки митрополита Української католицької церкви Йосипа Сліпого. Москва, подібне верховодством Нікити Хрущова, знала, що на соборі будуть поставлені питання, чому немає митрополита Йосипа і як довго будуть ще мучити його московські тирани. І за кулісами вже заздалегідь почалася облудна гра могутніх чого світу, щоб звільнити митрополита. Хрущов погодився на прохання папи, але поставив вимогу, що митрополит буде мовчати про свій тортури і муки, про переслідування його церкви і не виступатиме проти Совєтського Союзу. Москва осягнула двічі, позбулася неприємного захиду на Вселенському соборі про переслідування за віру найвищого достойника і провідника однієї церкви і замкнула уста звільненому. 10 лютого 63-го року рознеслася на хвилях етеру сенсаційна вістка. Митрополит Йосип Святий, звільнений з ув'язнення, приїхав до Риму. Вісткача викликала невимовну радість всього українського народу в цілому світі, бо з'явився голова Української католицької церкви, переслідуваної лютим ворогом Бога і людства, з'явився муж провидіння, який нечуваними терпіннями і муками засвідчив свою вірність Богу і престолу Святого Петра, з'явився сибірський каторжник за Бога і Україну. Цілий культурний світ звернув увагу на первоєрарха Української католицької церкви. І цей світ схилив голову перед Владимиром, бо бачив в ньому щось неприродне і дивний вияв Божої сили та перемоги духа над матерією. 29 вересня 63-го року розпочалася друга сесія Вселенського собору, в якій взяв участь митрополит Йосип. Перед відкриттям сесії всі соборові очі вийшли з базилики Святого Петра до її притвору, щоб привітати ісповідника віри і супроводити його до базилики на призначене місце. Митрополит приніс на собор голос переслідуваної Української церкви і поневоленого народу, вірного Бога. В своєму серці він ніс свої і свого народу терпіння, щоб їх зложити на престолі Святого Апостола Петра над його гробом. В своєму першому виступі говорив імені цілої України і її церкви, а в дальшому поставив історичний внесок, щоб Києво-Галицьку митрополію піднести до гідності патріархату, що очі собору привітали повстанням своїх міщ і невгамовними оплесками. 15 жовтня 64-го року на третій сесії собору вивинула справа схеми східних церков, а 21 листопада собор схвалив декрет про східні католицькі церкви. Важливіші постанови цього декрету такі: на порушність традицій кожної помісної церкви, однакова гідність усіх помісних церков, патріарший устрій східних церков, повернення прав і привілеїв східним патріархам і встановлення нових патріархатів. Далі постановлено, що східні церкви, так само як західні, мають право і обов'язок управлятися своїм окремим законом. Вирішено і постановлено, що патріархи разом із своїми синодами становлять найвищу інстанцію для всякого роду справ патріархату, включно з правом засновувати нові єпархії чи призначувати нових єпископів. В тому часі Ватикан вів свою горизвізну політику, і щоб не зразити собі свого співдіяча в так званих екуменічних розмовах, атеїстичну Москву, знайшов причини, щоб не визнати патріархат Української католицької церкви. Всякі намагання впровадити синодальний устрій нашій церкві, закріпити її помісність, зустрілися з перешкодами, а то й явними заборонами. Коли усі підривні засоби вже не мали міру і краю, зібрані на святій літургії мирян базилиці Святого Петра в Римі в липні 65-го року, проголосили прилюдно свого вибрача патріарха. Говорячи про різні етапи в житті блаженнішого патріарха Йосипа, не можна поминути мовчанкою його праці над новою Української католицької церкви, його надбань в українському Римі і в діаспорі. І так першим ділом блаженнішого отця Йосипа після прибуття у вільний світ було заснування
Католицького університету з його вартісною бібліотекою, що нараховує десятки тисяч томів різних книжок. Дальше відновлення нашого чину очів студентів і закуплення для них прекрасного будинку та їхньої обитлі над озером Альбанок та будова і посвячення соборчої Софії. Собор прикрашений чудовими мозаїками, які захоплюють своїх і чужих. Посвячені собору взяв участь покійний папа Павло VI. До дальших здобутків належить набуття церкви святих Сергія і Варка і старовинною чудотворною іконою Жировичкої Богоматері та колишнього двору київських митрополитів, де примістився в бінах 40 кімнатах музей із дуже чинними колекціями та гостинича для приїжджих відвідувачів. Там же ж є осідок першої в Римі Української католичної парафії. Патріарх звернув особливу увагу на розбудову філії Українського католицького університету та Товариства Святої Софії, яке є правним власником всіх патріарших дій. Філії УКУ є у Лондоні, Вашингтоні і Чикаго. Архіпастирські подорожі Блаженнішого Отця Йосифа та відвідання своїх вірних у різних країнах трьох континентів перемінилася у тріумф Післанча Божого провидіння. Всюди, де станула його нога, лунали батьківські слова: «Єднайтеся, зберігайте прадідню віру, зберігайте рідну мову, перестаньте клонятися чужим богам, будьте з собою». Метою поїзду Блаженнішого, нашого Мойсея, було не так відвідати віри, як в першу чергу об'єднати всіх, наткнути сильною вірою в наше велике майбутнє, сперти на славні минуле та поставити всіх до спільної праці над осягненням того майбутнього, об'єднати всіх чисто по своєї церкви і нашою працею, і нашою відданістю, піднести її високо і увінчати її патріаршим кінцем. Немає ніякого сумніву в тому, що патріарх Йосиф спинив накинено нам нашими недругами латинізацію нашої церкви, приніс духовну обнову і вказав шлях до мети, якою є єдність церкви і народу. 12 липня 65-го року, День Верховних Апостолів Святого Петра, Павла під час торжественної святої літургії, базилики Святого Петра в Римі, пролунав при престолі Святого Петра грецькій мові возглас: «Блаженнішого Отця Йосифа, патріарха Києво-Галицького і всієї Русі, нехай поміне Господь Бог царстві своїм завжди і повсякчас і на віки віків». А Конгрес Мирян 15 липня заявив: «Конгрес однодушно вітає прийняття Блаженнішим Отцем Йосифом, покликаним з волі Божої та з бажань українського народу, Божого люду, на свого духовного провідника титулу патріарха помісної Української католицької церкви». Радість Божого люду затьмарили заборони, ганебні укази і вгонення церкви, яка свою вірність Христові і престолові апостола Петра засвідчила кров'ю, терпінням і мучеництвом. Мабуть, найбільш боючою була заборона патріарху Йосипові поїхати до Філадельфії на Євхаристійний конгрес. Спитаємо, чи були у Вселенській церкві більш достойні руки приносити безкровну жертву, як руки нашого Мойсея, Блаженнішого Отця Йосифа? Адже з тих рук спливала кров за Христа, його церкву, за дружість своя, за вірність престолові апостола Петра. Але цим рукам не дозволено держати Євхаристійного Христа на найбільшому торжестві Вселенської церкви. І чому? Щоб не прогнівити і не втратити ласки московських кривавих безбожників. Ті, що видавали ці укази і заборони, може й надіялися, що захитають, зламають вже фізично немічну людину, змусять її до капітуляції. Не знали вони, бідолашні, що людям не зламати духа Божого Посланця. На ньому спочивала Божа рука, а Дух Святий керував його думками і ділами. Український Божий люд вибрав Блаженнішого Отця Йосифа своїм патріархом. Його честь влаштовував академії, концерти, бенкети, доповіді, а понад усе присвячував йому благодарні служби Божі і моління. Діялося це тому, що для думаючої української людини патріарх Йосиф став виявом всеукраїнської єдності і символом чесного і відданого служіння нашій церкві і українському народу. Він став непохитним керманичем за краще і світле майбутнє нашої церкви.
Його життя в будні свята, волі і щасті, пронизане ясною лінією непохитної віри у Божу справедливість. А наука Ісуса Христа, на якій Він опер свою місію в Українській церкві, це незмінні основи його творчо-діючого життя. Цими Божими дарами Він обняв глибокій любові всю Україну і весь український Божий люд з усіми його релігійними і політичними вірованнями, з його слабостями і чеснотами. Патріарх розбудив в Україні і на поселеннях присвону церковну чуйність, пригнічену національну свідомість і поновив змагання за історичні права церкви патріархату. Патріарх усвідомив український Божий люд, що наша церква має бути святиною наших українських душ, храмом науки Христа і пілотом українських канонів і прав. Він глянув глибінь долі і недолі народу, обняв минуле і сучасне його буття та бистрим оком схопив його майбутнє. Патріарх Йосиф став всенародним великим. Історія запише його віщі слова, сказані в базиліці Святого Петра на Різдво Христове 66-го року, які стали дійсністю на наших очах. Ми ждемо здійснення повної релігійної свободи для наших братів в Україні. І може деколи сумнів закрадаючи до нас, коли ж прийде ця благословенна хвилина. Та вона може прийти так несподівано, як нечайно прийшов сам Господь на землю. Не можна недочинити значення патріарха Йосифа в діянчі українського екуменізму. Ідучи слідами свого великого попередника, слуги Божого митрополита Андрея Шептичкого, він діяв в душі екуменізму, в душі поєднання в Христі всіх українських християн. Ставайте всі в обороні Української католицької церкви, але вороніть права Української православної церкви, так само жорстоко знищені чужим насильством. Бережіть також інші християнські релігійні громади на українській землі. Слід теж пригадати пропозиції Блаженнішого Отця Йосифа почати об'єднуючу акцію від узгіднення перекладів Святої Літургії і інших богослужб, щоб ми могли молитися одними устами і одним серцем. 17 вересня 84-го року далеко від рідної землі у вічному місті Римі на 93-му році життя знеможене і утомлене перестало битися серце патріарха Йосифа. Відійшла від нас людина, яка ціле своє довге життя присвятила Христовій церкві і українському народу. Похоронних відправах взяли участь 14 кардиналів і ряд інших церковних достойників, представники східних церков, владики Української католицької церкви, амбасадори і представники дипломатичного корпусу при Ватикані, провідні діячі і представники всіх церкв українського життя, громадського, політичного, наукового, мистецького, професійного, робітничого, економічного, вірян з Великої Британії, Америки, Канади, Австрії, Німеччини, Франції, Бельгії, Польщі, Югославії, Прешівщини і Італії. Патріарх Йосиф спочив в тимчасовій крипті собору Святої Софії в Римі, звідки чого літа у серпню був перевезений і перепакований згідно заповіту крипті Святого Юра в Львові у війні в Україні. Патріарх Йосиф залишив нам заповіт, який залишиться нам, наче біблійний заповіт пророків, його читатиме сучасне і майбутнє покоління. Заповіт Блаженнішого Патріарха залишиться в історії української духовної, релігійної і національної мислі найбільшим твором, що буде цитуватися нерівним словом Ілларіона у законі і благодаті та з посланням до живих, мертвих і ненароджених. Виконати заповіт Патріарха Йосифа, зберегти, розбудувати і передати його спасу нашій церкві у війні в Україні буде найкращим виявом нашої пошани і вдячності великому синові українського народу у століття його народу. Thank you.
як? На ту саму поклав степенечинність. До своїх прийшов, і свої його не прийняли. Літ 18-ю, заслання, Сибіру. Хто б це зніс тепер? Роки понеже, катування, ще й двоє зламаних ребер. Та був у тому п'ян господний, щоб наш борець за віру і люд на волю вийшов з мук безодні, став свідком Божих ласк і чуд. У Рим вела його дорога до центру ревних християн. Обоїм перейшла знемога, як стегне без плая і стран. І там, в столиці християнській, неначе сходу метеор, прийшов на другий Ватиканський святий єпископський собор. Сприятливу до гідну твору, щоб церкві був свій рідний лад, звернувсь пророк наш до собору, признати нам патріархат. Очі собор повставали, і велет каторжник притих. Спонтанно всі аплодували, йому в признанні аплодували. Та скоро знов прийшло страждання, в Рим обсерватори зайшли, розбили щирий акт єднання, бо з ними діло вели. Політики сліпі, трусливі, напоєні презирством вщент, що нашу церкву в кровозливі признали ворогам на смерть. Та й віру віддають на виспис. Чи Рим в'я Кремлю лиш трабант? Вже Ватикан підвів антихрист, обманий снуючи дитант. А каторжник не без надії, не тратить часу ні на мить. Будує в Римі храм Софії, що весь мозаїках блищить. І недалеко від собору поставив університет. Науки твер далеко зору, скріпете наш авторитет. Сергія і Вакха храм кладовний для України знов припав. В нім жировецький образ славний із Богородиці появ. При храмі там музей чималий, сестера не то скромний збір. Гостиниця відкрита стала і щедрий патріарший двір. А для отців студенті вчена набув прекрасний монастир. Щоб дух монаший в небо линув, спіклявши на труд за Божий мир. Невтомно наш святич працює, бо час утік. Життя важке, послання пише та друкує, теж богословські книжки. Владик скликає на синоди, помісність церкви ціле життя, та ставить курія колоди і відмовив папої буття. Відмови храм не найдорожче, це серце видерте з грудей. Та прав нам даних не розкорочить дучкий вселенський архірей. Та що найбільш йому болюче? У церкві розбрат, бунт і крик. Вінок терновий і колючий сплело кількох своїх владик. Помісність церкви злобно лають, залякують очів мирян. Для вірних церкву замикають, ворожий попирають п'ян. Живуть для зради, не для неї, доносять, позивають в суд, як юди, підлі кочубеї, щоб завалити початий труд. Здягають цим вже гнів господній, прийдешних поколінь проклін, у рабство лізуть ще й сьогодні. Та ждуть на церкві тихі скін. Ще доведеться їм ридати, не славу піде їм цей чин. За почесті не можна дати народі церкву на загин. А страдника ідея сміла, нехай всім розум прояснить. Не згаслана, не спопіліла, мов смолоскеп серця хорить. Він нам створив її, натхненну, працює твердо без тривог, помісність церкви, нам спасення, таки здобуде, з нами Бог!
рабе окльовують свободу, та він цей глум несе без скар, бо він могутний дух народу, керманець церкви, патріарх. Гріє наше серце тривожне,
боліли та підносить духа підземних скорбок. Бо ж тепер вже ні час, ані віта не заберуть віри і запалу сердець. Бо правда за нами, і вона нам принесе у нашому змагу побіди вінець. Тож вгору і вгору до ясного неба несім наші руки в гарячій мольбі. До Бога і до нашого святого Володимира і кріпім своє серце в дальшій боротьбі. Нема і не буде його вже між нами. Лише дух пророчий злітає з висок, щоби нас кріпити в дальшому змаганні за нашу правду, за церкву і народ.